Близько 700 людей загинули в Україні через останній спалах дифтерії, що відбувся 29 років тому. Зараз, кажуть спеціалісти, ситуація може повторитися. Наразі є вже перший випадок захворювання. Детальніше далі. Випадок зараження дифтерією трапився в Хмельницьку на початку серпня. Підхопила інфекцію 21-річна аптекарка. Дівчина була щеплена, тому зараз її стан середньої тяжкості. Враховуючи те, що в Україні стався випадок захворювання на дифтерію, це може говорити тільки про те, що на сьогодні ми не змогли ще охопити вакцинацію тої достатньої кількості людей, коли створюється колективний імунітет. Вакцинуватися від дифтерії вкрай необхідно, наголошують лікарі-інфекціоністи. Зробити це можна безкоштовно у будь-якому медичному закладі. На сьогодні ми повністю комплектовані вакцинами від дифтерії та правця, причому як для дитячого, так і дорослого населення. Можете в будь-який момент підійти, якщо ви себе добре почуваєте, і щепитися. За словами дослідників, поки вакцину від дифтерії не винайшли, майже 50% людей з цією недугою помирали. Основний збудник – це найвідоміший в науці токсин. Уражає наше серце. Токсин здатний уражати нашу нервову систему, токсин здатний уражати наші нирки, він може уражати дихальні шляхи і викликати обтурацію, коли плівка, яка утворюється в дихальних шляхах, відторгається і обтурацію викликає, тобто закупорку дихання. Лікувати небезпечну недугу можна антитоксином, та його, на відміну від вакцин, в Україні немає. Останні дози, які були в наявності, зіпсувалися. Їх термін придатності вийшов ще в травні.